Донорство – це благородна справа. Потреба в донорській крові виникає у людей будь-якого віку з різними серйозними захворюваннями. Тому кожен донор, який здає кров, безоплатно робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів. Наразі у місті Хуст за останні півроку стали донорами 350 осіб. За словами медиків, це надзвичайний успіх, адже за останні 3 роки донорство зрушило з мертвої точки. Рік-два назад це донорів було набагато менше, чим на даний час. В основному донори приходять здавати кров для родичів, які знаходяться в лікарні і потребують крові і її компоненти. Але на сьогоднішній день і в цьому році особливо я хочу відмітити, що дуже багато молодих людей зацікавлені у здачі крові. Вони можуть просто прийти і сказати, ми побачили з соцсетях, що потрібно комусь кров, ми хочемо просто хочемо знати, що це таке, і хочемо попробувати стати донорами. Найініціативнішими сьогодні є молоді люди. Пункту прийому крові нам вдалося зустріти 3 юнаків. Сюди молодиків привела спільна мета – допомога другу. Деякі з них здають кров не вперше, тому зовсім не нервують. Прийшов здати кров своєму другу, бо йому треба кров на лікування. Як дізналися? Позвонили, сказали, що треба прийти, то прийшов. Дати кров сьогодні з хлопцями для друга нашого, який досить так хворий, смертельно. Прийшов здавати кров для свого товариша, який зараз не дуже в хорошому стані. Мені не страшно, просто я підійшов, мені все об'яснили, не треба переживати. Ніяких больових відчувань, просто сидиш собі і все. Щороку обласна станція переливання крові встановлює план – 720 донорів, який потрібно виконати. Але, як повідомляє Любов Делик, на 100% його виконати не вдавалося. Але плекають надію на те, що цьогоріч план вдасться не лише виконати, а й перевиконати. Також у місті Хуст вже є почесні донори, які стають прикладом для початківців. У нас є дуже багато, у нас на даний час в Хуському районі около 60 почесних донорів України. І ще я подала заявку на 4 донорів, поки що вони їм не вручили посвідчення почесний донор України. Вони зараз в департаменті Ужгорода на підписі. Ці люди вже здали 40 разів і більше, вони так і продовжують приходити. І дуже все у нас добре. Вже досвідчені донори заохочують громадян вставати в їхні ряди та бути порятунком для тих, хто цього дуже потребує. Адже ваша кров може врятувати чиєсь життя. По-перше, це корисно для самої людини, щоб кров змінювалася, приходила нова, утворювалася. По-друге, це спасає людей.